Можно. Короче, украинский суд судит двух хохлов. Судья такая: підсудні такі-то, такі-то, чому ви вдарили свого сусіда? А чому мій сусід вдарив мого пса? Підсудні такі-то, такі-то, чому ви вдарили пса свого сусіда? А чому його пес кусив мого короля? Та підсудні такі-то, такі-то, чому ваш пес кусив короля вашого сусіда? А чому його кріль дивиться на мого пса постійно тако? Можна сміятися.